19 травня в Сумах вперше відбувся захід, присвячений Всесвітньому дню лікаря первинної ланки. Сімейний лікар – це фахівець найвищої кваліфікації, який пройшов спеціальну багатопрофільну підготовку. Його ще називають лікарем загальної практики. До них звертаються не тільки з причин захворювань, але й як до лікарів-психологів. З 2018 року в державі пройшла глобальна реформа, яка стосувалась саме лікарів первинної ланки. Тоді всі медики поліклінік були об'єднані в два центри надання первинно-медико-санітарних послуг. Сьогодні в закладах Сумської громади працює 160 сімейних лікарів, які обслуговують близько 200 тисяч людей, що складає 80% від загальної кількості населення. Враховуючи те, що заклади почали отримувати фінансування за кожну укладену декларацію з пацієнтів, і враховуючи те, що кількість декларацій в наших лікувальних закладах дійсно велика, і тобто левова доля частка населення міста все ж таки обрала сімейних лікарів, які працюють в комунальних закладах охорони здоров'я, заклади отримали додатковий фінансовий ресурс для того, щоб втілити свої плани на те, щоб і були комфортні умови для перебування для пацієнтів, комфортні умови праці лікарів, придбали обладнання. На початку реформи цю функцію на себе брало місто, бо забезпечило заклади всім необхідним з переліку, яке вимагало Міністерство охорони здоров'я. Це було закуплено і обладнання, і комп'ютерна техніка. Проведені ремонтні роботи в приміщеннях, забезпечені заклади всі інтернет-зв'язком. Ну а в подальшому вже заклади, отримавши додатковий фінансовий ресурс, мали змогу провести такі, доводять, скажімо так, приміщення, в яких надається медична допомога до сучасного рівня, до європейського. У нас вже відремонтовано, ми вже презентували наші амбулаторії первинної ланки і продовжується ремонт. Монти і в подальшому будуть продовжуватися до того моменту, поки вони не будуть такими сучасними, вже комфортними і для лікарів, і для пацієнтів. Більшість українців по праву вважає сімейного лікаря членом своєї родини, адже саме вони є першою лінією захисту здоров'я кожного члена сім'ї. Вони першими діагностують хвороби, готові допомагати в будь-який час, і їх по праву вважають найкращими друзями сім'ї, бо вони завжди поруч. Сімейний лікар – це та опора, яка, до якої звертаються кожного дня, і від саме сімейного лікаря залежить здоров'я, майбутнє здоров'я пацієнтів. Тобто сімейний лікар – це той, та людина, яка повинна завжди приходити на допомогу, яке надаються допомогу, це і психологічне розв'язання, це і вакцинування, це і будь-який час можна звернутися, і вона допоможе. Тому вітаємо всіх сімейних лікарів зі святом, побажати їм здоров'я, здоров'я їм і та їхнім пацієнтам, щоб у них були завжди гарні відносини з пацієнтами однозначно. І пацієнти наші, звісно, зверталися до наших лікарів і отримували весь спектр тієї уваги і всі ці послуги, які можливо отримати від сімейного лікаря. Найкращі побажання та привітання від міської влади в цей день з врученням подяк міського голови та нагрудних відзнак за щоденну сумлінну працю і високий професіоналізм в наданні медичної допомоги населення Сумської територіальної громади отримали найкращі лікарі первинної ланки.